На виконання заходів, передбачених обласними програмами в галузі охорони здоров'я, спрямовується 28,2 мільйона гривень, з яких обласна програма централізованого забезпечення медичних закладів дороговартісним медичним обладнанням, медикаментами та виробами медичного призначення – 26,6 мільйона гривень. 600 тисяч на програму протидії захворювань на туберкульоз, 1 мільйон – обласна програма боротьби з онкологічними захворюваннями. Для перезарядки джерела іонізуючого випромінювання апарату радіологічному відділенні обласного онкологічного диспансеру 5,7 мільйонів і на капітальний ремонт будівлі радіологічного відділення обласного онкологічного диспансеру 2,4 мільйони. На придбання електрокардіографів для лікувально-профілактичних закладів області 1,83 мільйона гривень.